Найбільша проблема в аграріїв в жнивах в цьому році – це те, що вони працюють в умовах, коли поля можуть бути заміновані, можуть на полях знаходитися снаряди, вибухонебезпечні предмети, і вже були випадки і під час весняно-польових робіт, коли травмувалися люди і унеможливлювало роботу аграріїв в полі. Є випадки, коли прилетіли снаряди, коли потрапив вибуховий снаряд так на поля і відбувається пожежа. Найбільша площадь загорання мала місце 15 гектар поля зимової пшениці та понад 25 гектар. Якщо розмовляти про Куп'янський і Ізюмський район, 33% виробництва складали по них. Тобто це вагомий відсоток. Наші аграрії прозвітували про сільськогосподарські роботи на площі близько 800 тисяч гектар. Тобто це складає 56% до об'ємів минулого року. Тобто в рази менше. Ми очікуємо, що буде в Харківській області виробництво зернових складати близько 2 мільйонів, що в свою чергу в повному обсязі задовольнить потреби Харківської області.